З граду та важкої артилерії цієї ночі окупанти гатили по Нікополю. Перші залпи люди почули о 2-й ночі. Було 5 пострілів. Так само прилетіло і сусідям. Дуже все порушене, побите, розбите. Ну, що я можу сказати? Дуже тяжко нам жити під цими обстрілами. Кожен день, кожну ніч по нам стріляють, люди страждають. Вже вранці нікопольці прийшли до сусідів допомагати ліквідовувати наслідки. У місті російські снаряди понівечили більше 10 приватних будинків. Перший постріл прилетів нижче цього будинку. Вони схватилися і бігли в погріб. Жінка з дитиною пробігла. Ну, та як темно, чоловік не встиг добігти до погріба і його дуже тяжко поранило. 29-річного чоловіка з пораненнями кінцівок екстрено доставили до Дніпра. Він у важкому стані. У лікарні ж Нікополя залишається 2 постраждалих. 75-річний дідусь, якого поранено у кінцівки та у грудну клітину. Він наразі знаходиться на лікуванні в травматологічному відділенні, стан його задовільний. Жінка 34 років. Поранення нижніх кінцівок, стан задовільний, лікується в травматологічному відділенні. Син, невістка та онук пані Ірини наразі у лікарні. З пораненнями жінку переповнюють емоції. Я дуже бажаю від всього щирого українського серця, від серця матері, від серця бабушки, щоб в кожну російську родину прилетіло 10 таких, щоб кожна російська родина була там, де зараз лежить мій син, де моя невістка і мої онуки, щоб кожна російська родина закінчила своє існування. Ірина – переселенка з Інакієва. Там окупанти знищили першу її рідну домівку. Потім жінка із сім'єю переїхала у Нікополь. Однак росіяни знову залишили її родину на вулиці. Вирви від одного снаряда перед самим будинком, інший боєприпас поцілив у дах. Але ця подла гидота і тут нас знайшла. І тут. Отака в нас була сьогодні ніч. Та оселя, яку ми будували 9 років, за власні кошти, з нуля, почали все з нуля. Все, моя оселя вщент зруйнована практично. Попри біль та жагу помсти, Ірина знову шукати притулок де-інде не хоче. Говорить, цього разу все відбудує і чекатиме української перемоги у рідному домі. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.